Вулиця Галицька, ремонт продовжується. А от Пасічнянський міст повністю відкрили для автотранспорту. Упродовж 2 тижнів дорожники капітально відремонтували 14 деформаційних швів. Уже в неділю водії та пішоходи змогли перетнути міст у звичному режимі. Щодо облаштування дорожнього полотна, то тут залишилося нанести верхній шар асфальтобетону. До речі, площа моста без тротуарів – понад 400 квадратних метрів. Але комунальники обіцяють виконати всі роботи за одну ніч. Запевняють, у такий спосіб унеможливлять чергові затори на мосту. Те, що зроблено, це вже дасть можливість, скажімо, ще на роки, а може й десятиліття зберегти цей міст для мешканців міста. На пішохідній частині так само є деформаційні шви, так само необхідно замінювати там деякі, ремонтувати балки несучі. Так само є проблеми з колесовідбоями на мості, але ці роботи вже будуть плавно виконуватися наступного року десь навесні. Ну і звичайно, що вони вже не будуть спричиняти ті затори, які ми, на жаль, мало в цьому році. Наразі підрядник облаштовує тротуари на Галицькій вулиці. Ці роботи здійснюються на ділянці Пасічнянський міст, вулиця Тролейбусна. Тут дорожні майстри оновлюють бордюри, стелитимуть плитку. Ми кладемо на бетон, і потім після укладки ще бетонуємо з двох сторін їх, вище асфальту, ну і засипаємо шутром таким старим з однієї сторони. Якби бордюри тяжкі, кладемо трактором їх. Такого плану. Такі, що легші, там є по 90 кілограм, то ми якби вручну кладемо. Менше. Роботи на Галицькій ще тривають, однак мешканці уже можуть оцінити проведений ремонт. Наразі людям імпонує те, що немає заторів на мосту, а от розриті тротуари не всім до вподоби. Як на мене, ще не завершено, бо треба заасфальтувати. Воно є такі стики, де автомобілі б'ють, і це як на мене. Я не фахівець в мостобудуванні, але що добре, але треба доробити ще трошки. Дуже незручно. Ми тут зразу живемо, і це пробки весь час. Ми не встигаємо ні на заняття, нікуди. Подивіться на зупинку туди, як звідти з'їхати. Нереально. Коляску зносиш. Неможливо з'їхати коляску. Але казали, що будуть пандуси. У галузевому департаменті запевняють, Галицька вулиця після ремонту стане обличчям Івано-Франківська. Сумніви виникають хіба що до наступної розмітки, адже фірма-підрядник наразі не поспішає виконувати заплановані роботи. А на новому гладкому дорожньому покритті це може спричинити аварійні ситуації. Вкладається так звана динамічна ціна. Наступного року вони дають занижену ціну, свідомо, що по таких цінах навіть фарби ми не знайшли в Україні навіть близько. Ну, тобто це або малювати напіврозведеним якимось розчинником, або, ну, тому що, але є проблема, і є велика проблема, тому що у зв'язку, ми розуміємо, розгляд антимонопольного комітету на 30 листопада, тобто 30 жовтня, 30 жовтня вже розуміємо, що вже може бути морози, сніг падати і розмітки може не бути. Ще одним плюсом вулиці Галицької, кажуть комунальники, стане облаштування сучасної велодоріжки. У цьому році велосмугу планують робити від перехрестя Галицької та Дністровської до вулиці Воїнів-Інтернаціоналістів. Оксана Семко, Андрій Українець. Новини на Вежі.